чарочку, сало. Ну, явство божественное. И может присвоить таке, що дітей не заберуть і будуть все життя свиням подавати. Ви уявляєте, що нема ні однієї нації, щоб не мали свою країну. А де ви живете, до речі? Вокзал, автовокзал, 48-квартирний кооперативний шатер попросили, да, дав, не дав. Працюю, працюю, вдруг зал кричить, а балет где? За бичками ходив. Біда не в тім, що ти мене не любиш, да? Біда, що я тебе не можу розлюбити. У другій годині вночі люди, вона така сіяє, вся така опа. І вона по Дунаю так іде, так красиво, каже. Потрясаючий музикант. Я Петро Чорний. Вітаю! На телеканалі «Відкритий» ексклюзивне інтерв'ю. Спілкуємося з найвідомішим ромом, і це Петро Чорний, людина, яка живе музикою. Дякуємо, що ви приїхали до нас. Ексклюзивний авокадо. Хочеться про вас більше дізнатися. Дізнатися про вашу родину, про ваше дитинство, про ваше життя, про характер. Хочу привітати всіх, браття, сестри. Жителі Дніпра та й гості такого намоленого історичного міста Дніпро. Ви знаєте, ну завжди Рома – це таємниче. Це люди знають, що все добре знають. От вокзал, автовокзал, 48-квартирний кооперативний шатер. А де ви живете, до речі? Ну, як де? Якщо так, відверто говорити, то зараз я живу, знімаю квартиру. Це справді, тому що, знаєте, ну так трапилось в мене, що я ж этот кінь тепер розведений. А, так ви тепер холостяк? Ну так, да, женатий холостяк. То можна сказати, холостяк. Що вже підшуковуєте собі обранець? Та ви знаєте, я не знаю, якось так трапило, що, мабуть, однолюб такий, знаєте, в працю вдався. Як людина земна, в якої теж є серце, душа. Рома вже не гадають. Тому, якщо ви на вокзалі там зустріли, знаєте, як кажуть, а як ви відноситесь до ромен? Які? Ну, вони ж просять, не віднімають. Попросили, да, дав, не дав. Але коли там кажуть, о, там, ти теж можеш так ответочку, опа, сказати, ну, тобі. От ви уявляєте, що нема ні однієї нації, ні однієї на земному шарі, щоб не мали свою країну. Навіть от гагаузи, там все, автономія є. І тільки рома остаються той таємничо, і при цьому мають свої звичаї, фольклор, дуже сурові закони і дуже богобоязливі. А от у вас які були закони? Наскільки важливо вам дотримуватися їх і зараз? Кастова система у нас доселі. І, а хто ви за кастою? Я Петро Чорний. Як кажуть, баронів вже багато, а Петро Чорний єдин. Своє ромське, що, знаєте, передається з молоком матері. Це залишається навіки і передається нашим дітям. От хто такий Петро Чорний? Як би ви себе охарактеризували? Хто ви в першу чергу? В першу чергу намагаюсь бути людиною, тому що в кожній епохі є свої пристрасті. Наприклад, якщо мені було 20 років, то це такий, знаєте, необ'їжджений конь. А Петро Чорний – це вільний кінь з такою гривою, який в степі, по степу йде і ще людей витаскує. Є така пісня «Ой, сонечко», і там такі слова. «Сивонеське воля, йови вилиджала, ебахе доля». Дайте йому волю, і він винесіть к щастю і к волі любого чоловіка. Рома, коли підходять, їх кажуть, ой, миленький, мой дорогой, все. Це є фольклор, але філософія цього напрямку, що в нас ворога хвалять, а друга восхваляють. Пане Петро, ви зараз таким голосом простуженим трошки. Цілий концерт треба відстояти. Нічого, я ж як співаю не горлом. Співаєте. От, а тут, що тоді тут робите? Тут допомагає школа. Наприклад,
Я можу отак от розмовляти, не розмовляти, але коли я беру дихання, і зразу, ой, сонечко ясне, невже ж ти втомилось, і так далі. Як вдається тримати оцей позитив, тримати настрій і триматися взагалі зараз? Завдяки людям. Не треба прятатися від людей. Ви розумієте, коли виростає у людини корона, він абстрагірується. Така історія, що я сів в коляску. І півроку я був в колясці. Ого, а да. Що сталося з вами? Це, ну так, трапилось в житті. Я зрозумів дуже важливу річ. І лікарі говорили, ну не знаю, встане він чи ні. Це правда? Так. Да. У мене є фотки, де я... І знаєте, що від людей було? І я зрозумів, що от я сидів вдома, ну тому задзвоню, тому що зарплатні нема, нічого нема, там, ну попросив ти там ну, 100 доларів, пожив там скільки моїх, потім оп'ять, потім розумію, що все. Ну, не можу. Я пошив такий чобіток собі, як, але теж в стразах. Але, знаєте, я почув, що, не дай Боже, кожному, що це коляска. Я, слава Господу, встав. І ви знаєте, я до чого говорю? Я приїжджаю на концерт, а я подивився, що споткав на мене це Майкл Джексон. Пам'ятаєте, як він так, в кріслі? І ковбаса. Я думаю, ого. Ого, він в колясі, і я так, хлопці, чую собі чобіток такий моднявий, їду так, мене загружають в автобус. Але, розумієте, афіша була така, що я і танцюристки. Ну, я, значить, готовлю все, молюсь, виїжджаю, повний зал, і я, значить, працюю, і вдруг зал кричить, а балет где? Розумієте? Буває, приїжджаєш і не можеш навіть улибатись. Тому що щоки болять. Але з'являється якась людина. От знаєте, от я не знаю, а воно ж відчувається одразу. Що від неї йде такий луч сонця. От знаєш, я справді запалить. От я теж за що подивився на тебе одразу. Раз. Ух. Клас. А буває, да, насамперед, що буває навпаки. Що поговориш і потім як вижене. Але я знаю ромські прибамбаси. Які? Ну, коней крали, до речі, ви колись? Доводилось? За бичками ходив. Але у нас коні ж не такі, що там українська порода. В основному ромська порода – це тяжі. Тяжі. Такі, щоб шея була, щоб це, от такі ну, у нас. Ну, треба, ромські. Щоб кінь був обов'язково у мене є у Рома. Є кінь? У мене один генерал подарував кінь такий добротний, чорний. А і я його він... в Києві тримав на іпподромі. Ага. Але потім ковід почався, і це так задорого вже було, що... А, мабуть, куди ж було з конем розлучатися взагалі? Ви знаєте, я не розлучився. Він досілі там служить, і я приїжджаю іноді, кормлю, він знає. Але, ви знаєте, одна річ, коли ти оплачуєш, і ніхто до нього не підходить, а так він вже їздить і з дітьми, і так, все. І він теж, я його пустив до людей, як і себе. Моя любов – самотній птах з пораненим крилом. О, тепер починається нове життя. Які мрії є зараз, на сьогодні? Мрія є одна, щоб, дай Боже, ця нечисть йшла з нашої землі. Да, ми всі сильні, згуртовані, нескорені, дай Боже, завдяки нашим хлопцям. На червоне боки сонце, хма, наступай, бо козак воді не той. Не згораємо, а як рідну пісню чує, серце замирає. Як ви пробилися на сцену, на велику сцену, і через що ви пройшли? Хотів пошуткувати, та встретив вдову, яка вложила бабки там сюди. Насамперед, моє майбутнє було предназначено з дитинства, тому що моя матір, вона потужна артистка. Це Галя Чорний, исполнитель застарінних циганських пісень і романсів. Звичайно, родина моя в театрі Ромен. І з дитинства, звичайно, я
виріс на сцені. 7 місяців я на гастролях. 7 місяців вас брали з собою? А перший вихід мій на сцену був, це був такий спектакль, і мама возила няню. І я не міг, плачу. І тоді режисер, такий, дай Боже, царство Боже йому, Миколай Жемчужин. Він тоді держав ансамбль, де мама почала свій кар'єру свою і каже: «Галю, що ти мучиш? О, давай, ми ж табори граємо». А п'єса була «Рубінове кольцо». Ну там, а магії багато. І заверні його в шаль. Все одно табор. І що ви думаєте? От я ще вирвався з матері і як пішов там на сцені, там зал. А потім з 3 років я грав на барабанах. І ви ще з мамою на концертах були? Так, да, до 7 років. Можна сказати, що все збулося, про що ви мріяли? Ні, так неможливо. Я завжди цю планку не достаю. Це справді. Чого вам не вистачає? Ех, міленька, щастя! В ранній дорожці. Не вистачає обійми батьків. От кажуть, вони рядом, але я відчуваю, мозок і думка дозволяє так думати, але коли ти не можеш обняти. Який ви батько? Ну я не буду так, ну як, який? Ну заботливий однозначно. Я не той батько, який от я пройшов цей путь. Я розумію, що треба давати удочку, а не рибу. Кожна людина приходить на цю землю з якоюсь місією. І головне, я благодарю Господа, що я знаю, для чого я. Це дуже іноді людина може йти і не зрозуміти. Життя дано для радості. Це ми робимо собі проблеми. І я кажу, так і так і є. Я дуже заряджаюсь, коли я беру вудочки і йду на рибалку. Босиком, а іноді навіть йду до Ромен. Як Пасхи гуляють. От Рома Дніпра знають. Я, хочеш, випадок розкажу. Запросив мене барон Саня, це мій кум Чукаленко, потрясаючий музикант. І вони запросили мене на Різдво. На Різдво. І тут, що у Ромен на Різдво дають такого індюка і заряджають його монетами, десятками. Прям замість яблок? І дають самому уважаємо, ну, чоловіку, щоб це розламати. Ага. А це в этом проявляється твій розум, гумор. Тому що, наприклад, кому ти даш крилишки, кому ноги. І це треба прибаутки говорити, ну, так. Романес, такі, знаєте. І тут підходять такі дівчата, тут рушник, і от такий тазик з водкою. А я не вкурив, так, знаєте, так дивлюсь, а стол отак. Румени всі славутні, з різних городів приїхали. Такі Рома, Бахтале – це щасливі. Дали таку вазу, от Рома, знають, вони будуть, ну, дивитися. І я так дивлюсь, а Саня так. Ну, я так, там Бахтале, чого, будьте щасливі, здорові, на 100 років вперед, як на Україні. А що ви жили 100 років, я це бачив. І я так беру цю бадю і так, а шум йде за столом, пум-пум-пум, от знаєте, общий такий фон. І так пупс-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 
надо добить, потому что скажут, что... И я так ставлю, беру это полотенце, и все такие, тишина, рот открыли, а потом... Бахтало, Мануш, говорит, наш, ну, счастливый человек. А Саня говорит, это там руки надо было мыть. Я так и подумал, чтобы знать этого. Что треба было мыть руки. Хай буде в Дніпрі, побратими, біля хати.
Яка ваша місія? Це вже останнє буде питання на сьогодні. Ви знаєте, я скажу так. Перед кожним концертом я завжди молюсь. І в кінці молитви, да, «Отче наш», наприклад. «Ібо Твоє царствие, сила і слава». І от я говорю дві речі, тому що знаю свою місію. Господи, дуже вдячний Тобі за цю силу, яку ти мені дав, що радують людей, і на цей миг вони, правда, становляться щасливими. Я вам дуже дякую, пане Петро. Хочеться побажати вам отого щастя романського, щоб ви були щасливою людиною. Я вам скажу, що у нас рома-відмінники закінчують школу золотими зубами. Ну, дай Боже, щоб все було добре, успіхів і на концертах, і в особистому житті. Петро Чорний, отакий щасливий циган сьогодні був в нашій студії. Ромен, так можна сказати? Роман, да, CD-ROM, компакт-диск. CD-ROM. Дякую, що були з нами. Дякую.